Головнокомандувач Збройних сил України генерал Валерій Залужний зустрівся з начальником об'єднаного штабу Збройних сил Французької Республіки генералом армії П'єрі Бюркаром. К документам, слітам, які то ли інформація, то ли дезінформація, взагалі, якщо фейк, то це чрезвичайних масштабів многоходовка. За словами Залужного, сьогоднішня зустріч – це чіткий сигнал підтримки української армії з боку французьких колег у війні проти агресора. Як повідомляється, головнокомандувач Збройних сил України ознайомив Бюркара із ситуацією на фронті. Крім того, Залужний детально зупинився на потребі України в артилерійських снарядах та інших боєприпасах, особливо до французьких артилерійських систем «Цезар». Крім того, мова йшла про надання додаткових систем протиповітряної оборони та винищувачів F-16. Ми продовжили співпрацю та будемо підтримувати діалоги надалі. Зі свого боку, Збройні сили України готові ділитись досвідом із партнерами щодо ведення повномасштабної війни, резюмував головнокомандувач Збройних сил України. Ну, властиво, хотіли б вас розпитати про активізацію ворога. Так, надходить інформація, що крім груп Вагнера, вони долучили ще й додаткові формування регулярних військ Російської Федерації. Так, є такий фактор, ми бачимо, дійсно, регулярні війська, і нещодавно було проведено ряд штурмових дій, теж де були регулярні війська, ну вже вбиті, правда, нашою бригадою. І ну, ми розуміємо, що все-таки ворог вже вичерпав свої сили, і зараз ми навіть бачимо, що його, на жаль, у них нічого не встає, крім військ. Насправді ворог активізував більше РСЗО, тобто ствольну артилерію, тому що почав кожного дня, чим більше, тим б'є по позиціях. По передньому краю і навколо населених, по населених пунктах навколо Вугледару. Ну, Вугледар, само собою, систематично працює не тільки ствольна артилерія, а й авіація, і ракети теж прилітають. Ну, бачимо, є різниця щодо регулярних військ, тому що ну, вони так не йдуть, як йшли, знаєте, чмобіки. Коли вони тупо йдуть, вони знають, що туди зараз прилетить, і вони далі йдуть і везуть на смерть своїх людей. Ці, якби таки, трошечки там мудріші, я би сказав. Вони там пробують спочатку маленькими групами десь пересуватись, потім вже створювати свої якісь там опорні пункти. Копають, правда, копають дуже сильно. Цілодобово москаль копає, окопується, бо він боїться, знає, що наші професіонали артилерії не залишать їх просто так. Тому вони ховаються. Назарію, буквально 12 квітня ви повідомляли, що на Вугледарському напрямку спостерігається ну, таке собі затища. І зауважили, що це схоже на затища перед бурею. Якщо говорити про динаміку, от саме кількох останніх днів, як вона змінюється? Якщо взяти іменно піхоту, стрілкотні аж такої немає. Ворог просто старається зараз окопатись і утримувати свої позиції. Мінується дуже сильно і мінує всі сторони, навіть свої ззаду тилові, не розуміють для чого. Можливо, така вказівка десь своїх КГБістів, які там їх не відпускають навіть на ротації. Ну, затишня насправді інколи є, але це тільки стосується піхоти. Ствольна артилерія як працювала, так і працює, і безперервно ми чуємо кожних там систематично 20-30 хвилин прильоти. Так, ну і відповідно, якщо вже говоримо про ворожу артилерію, так вони, наскільки ми розуміємо, лише підняли градус обстрілів, попри те, що сьогодні весь православний світ, ну майже весь, обходить Страсну П'ятницю. Тобто ворог не дає попуску і не враховує великодніх свят і Страсного тижня. Ну, це ж у нас, у українців, тільки є свято і Бог у серці. І ми розуміємо, що сьогодні вже є свято і потрібно молитися, потрібно там трошечки, знаєте, припинити. Навіть на війні є теж, якби, християнські правила. Але, на жаль, не ворога, він не святкує, він
не вірить у Бога і він просто несе розбрат. Так, сьогодні, наприклад, зранку з 5:40 ночі вже артилерія почала працювати. Тому, ну, то яке може бути в москалів свято? Назарію, Вугледар став для росіян буквально за кілька тижнів тому місцем, де вони втратили величезну кількість своєї важкої техніки. Мова йшла і про величезну кількість танків, як для такої битви. Чи намагаються вони і надалі тягнути саме бронетехніку і подібного роду озброєння на ваш напрямок зараз? Чи поки що працюють людьми і артою здебільшого? Ви знаєте, дивна динаміка. Насправді, я думав, що вже все, що вони вже будуть їздити на мотоблоках, на мотоблоках і на велосипедах. Ну, є ще в них декілька одиниць техніки броньованої, але навіть якщо взяти танки, то в них все ж таки є. Тому що танки працюють по всій лінії нашого фронту. І я дуже добре відрізняю звук танка від артилерії, від стволки. Знаєте, тому ще трошечка, хоча б старої техніки, але стара техніка теж стріляє і теж вбиває. Тому не бачу великого скупчення, але розумію, що десь далеко у тилу воно ще є. Пане командире, ну і відповідно хотів би вас розпитати про ситуацію з боєкомплектами з нашого боку. Тобто, чи немає такого відчуття, що у ворога далі зберігається певна перевага? Це стосується як артилерійських, так і мінометних боєприпасів. Ну і водночас, можливо, є та чи інша ситуація і з набоями для стрілецької зброї. Я можу сказати тут тільки за стрілецьку, тому що я піхотинець. Немає проблем з нашим великим калібром. До кулеметів немає, для стрілецької зброї теж проблем. В повному обсязі забезпечує бригада. Тільки дав заявку, і в тебе вже буквально через декілька годин все, що потрібно, вже в кузові автомобіля. І ти такий щасливий, везеш знову на позиції вбивати ворога. Тому все в порядку. Ну, слава Богу. Пане командире, ще хотів вас розпитати, які вам, наприклад, кулемети закордонного виробництва вам і вашим бійцям найбільше до вподоби? Які найкраще себе продемонстрували під час боїв? Саме мій любимий і саме улюбленіший мого підрозділу – це Браунінг М2. Він просто наскільки комфортний, я би його з собою і в мирний час носив. Ну, він наскільки класний, і він наскільки має круту динаміку пострілу, що це просто, знаєте, таке дійсно круте щире відчуття. Друге – кохання, я би сказав. Я не можу. Коли наші воїни говорять про зброю, реально, як про одну з найбільших любов в своїх житті. Ну, у нас є ДШК МТК, яке стоїть теж просто на тренозі, але Браунінг, наскільки от він такий крутий і ніжний, його навіть дуже кайфово чистити. Знаєте, це інколи використовується навіть як такий, можна сказати, тренінг для то, аби просто знизити якусь там свою там внутрішню агресію, чи десь там накопичилось всередині, просто збирається колектив і чиститься просто кулемет. Це просто кайфово, це круто, і чистити зброю треба не просто, бо ти з неї стріляв, а систематично, кожних там 4-5 днів, і тобі легше на душі, і кулемет в ідеальному стані, і гарно буде стріляти. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.